Роман Байроздян – громадський діяч. Вчора, 9 лютого, чоловік прийшов до Центру надання адміністративних послуг, аби проголосувати за один з проєктів громадського бюджету. Розповідає, саме там став свідком того, як депутат міськради Олег Солтис просив у адміністратора 500 бюлетенів. З другом ми заповняли анкету і підійшов депутат Солтис к точці прийому видачі анкет і попросив 500 экземпляров анкет. Я не знаю, не читал до этого нормативов по поводу конкурса, но мне показалось, что это не совсем нормально брать и дистанционно их где-то заполнять. Вот, поэтому так получилось, что я зафиксировал этот разговор. Вот, и публиковал его. Дайте 502. Люди заполнят, это я даже посчитаю. Маленькие вопросы. Сейчас я тут человек уже опустим, ладно? Сейчас, секундочку. Навіщо депутату знадобилася така кількість бланків? Ми запитали про це самого Олега Солтиса. Чоловік розповідає, вирішив спростити процес голосування. Люди попросили під'їхати, взяти, щоб не толпитися та в очі. Я під'їхав, взяв, роздав. Ну, який може бути процес нарушення? Люди вдома самі заповнять, щоб не стояти і толпитися в общій очереді там. І прийдуть зі своїми паспортами, самі здадуть. Який тут процес нарушення? Об'ясніть мені. А хто саме звернувся до вас за допомогою? Ну, жители города Николаева. Они пришли, простояли час. У них там очередь была 5 или 7 человек. Они не достоялися, развернулися, ушли. Члени координаційної ради громадського бюджету на цю інформацію зреагували швидко. Зібралися, щоб обговорити, наскільки прозора система голосування та чи можна підробити результати. Мені складно коментувати, зачем могло понадобиться кому-то 500 бюлетенів. В принципе, еще раз повторюсь, бюллетени в свободном доступе, можно зайти на сайт общественного бюджета, распечатать любое необходимое количество бюллетеней. Вот. Важно то, что голосует один человек, один паспорт, и при голосовании вот, физически здесь, в Центре предоставления административных услуг, бюллетень обязательно визируется ответственным сотрудником. Затем, когда я вижу, что все правильно в бюллетене, я ставлю свою подпись. Я пишу свою фамилию, я пишу дату и пишу время. Я смотрю вот здесь на компьютере, вплоть до минуты, и записываю вот сюда. Когда я это записала, если у меня есть свободное время, я тут же вношу в базу. Також директор департаменту надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв запевнив, підробити підпис адміністратора, який реєструє бюлетені, неможливо. Это невозможно, потому что придется тройной контроль. Помимо того, что сам сотрудник ЦНА поставит свою подпись, помимо этого он заносит эту же информацию своей рукой в письменном виде в журнал очередности. Помимо этого он заполняет электронную таблицу, которую сразу же синхронизирует. Тож хвилюватися немає, про що запевняють члени координаційної ради. Найближчим часом планують розглянути можливість встановлення відеокамер з онлайн-трансляцією, щоб зробити процес голосування більш відкритим. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.